А вже сьогодні Михаїл Саакашвілі дав прес-конференцію у центрі Львова. Він заявив, що жодних порушень у своїх діях не бачить. Мовляв, те, що відбулося на кордоні – воля народу. А ще заявив, хтось у нього вчора на кордоні вкрав паспорт. Його адвокати вже звернулися до міграційної служби. Зараз планує залишатися у Львові. Не обійшлося без політичних заяв. Я збираюсь проїхати по всіх регіонах України, максимально об'єднуватися з індивідуальними людьми, з різними політичними силами навколо спільної теми, що в нас в країні повинні бути демократія і не повинно бути диктаторів-олігархів. Навколо цих тем ми об'єднаємось. Тим часом жодних дій до Саакашвілі зі сторони правоохоронців, СБУ чи прокуратури не вчиняли. Президент Петро Порошенко коротко прокоментував вчорашні події. Зараз, на моє глибоке переконання, це справа правоохоронних органів. І вони почали діяти. І залишимо політику політикам, злочини правоохоронцям, прокуратурі, суду. Це норма і формат, який має діяти правова держава. А тим часом міністр МВС Арсеній Аваков та генпрокурор Юрій Луценко вже традиційно залишили лише публікації на своїх сторінках у Фейсбуці. А у головному управлінні поліції заявили, за фактом незаконного перетину кордону відкрито кримінальне провадження. Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 332, яка передбачає відповідальність за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Також, так як під час цього інциденту постраждали працівники поліції, нами відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 342, яка передбачає відповідальність за опір працівникові правоохоронних органів. І збираються матеріали, ідентифікуються особи, які скоїли дані правопорушення, для того, щоб в подальшому їх було притягнуто до відповідальності.